До обласного еколого-натуралістичного центру завітали посадовці краю. Кажуть, саме тут маленькі жителі області здобувають необхідні знання про природу. Хмельниччина багата на заповідні фонди. На сьогодні вони об'єднують більше 300 тисяч гектарів лісів. На території області створені національні природні парки Подільські Товтри і Мале Полісся. У планах створення ще одного Верхнього Побужжя. Є загроза перспективі збереження саме чистого довкілля для прийдешніх поколінь. Тому президент України Віктор Янукович сьогодні приділяє надзвичайно велику увагу формуванню екологічної мережі, розвитку природно-заповідного фонду і, звичайно, дотримання вимог законодавства, природоохоронного законодавства. Дорослих гостей запросили на заняття гуртка юних рослинників. Цього разу 10-літні вихованці вивчали червоні книги України і нашої області. Загалом викладачі центру створили 60 різноманітних гуртків, які наразі відвідують більше тисячі школярів краю. Я сюди вже ходжу другий рік, і мені тут просто подобається вчитися, бо в нас є різні цікаві ігри про природу, і це дуже пізнавательно. У нас тут є такий кабінет, там, де всякі черепашки, попугайчики, рибки, хом'ячки, морські свинки. Можна прийти туди і погратися з ними, дізнатися, як вони живуть, чим вони питаються, як за ними доглядати. За традицією, дітям привезли подарунок – новенький ноутбук. І пообіцяли, такі подарунки будуть ще. Адже на сьогодні центру потрібно оновлювати комп'ютерну техніку. Її активно використовують у природничому навчанні. У нас інформаційно-телекомунікаційні технології працюють, телекомунікаційні, завдяки чому діти мають можливість вільного доступу в інтернет в будь-якому місці, з будь-якої техніки. Крім цього, у нас є дослідна ділянка, де можна працювати, де діти можуть закладати досвід, де діти доглядають за різними рослинами. Вони самі косять, вони самі полять, там сапають, копають, все це обстригають ці кущі. Всі роботи вони виконують самі. Наразі в області функціонують 5 позашкільних закладів еколого-натуралістичного напрямку у Хмельницькому, Шепетівці, Славуті, Кам'янці-Подільському і Дунаївцях. За ініціативи тамтешніх викладачів створені більше 1300 об'єднань юних натуралістів, де навчаються берегти природу 17,5 тисяч школярів області. А загалом на виконання соціальних ініціатив президента України позашкільною освітою в області охоплено більше половини школярів. У нас є юні лісівники, у нас є землероби, у нас є квіткарі, у нас є ті, які цікавляться тваринним світом. Тобто завдання влади, завдання батьків, завдання педагогів – зробити все для того, щоб позашкільна освіта сьогодні розвивалася, щоб максимальна кількість дітей була задіяна до різних навчань. В об'єктиві натураліста – земля, наш спільний дім, парки, легені, міста, сіл. Тутешні юнати пишаються своїми здобутками. На сьогодні серед юних любителів природи нашої області 150 переможців міжнародних та всеукраїнських еколого-натуралістичних конкурсів. І педагоги впевнені, ці діти не лише зберігатимуть природу, а й передаватимуть свої екологічні знання і культуру іншим.